10 мільйонів на ОСББ, безкоштовний проїзд школярам та підвищення заробітних плат соцпрацівникам. У Дніпрі вже відчули старт передвиборчої кампанії. Офіційно вона розпочнеться 5 вересня. Однак, за фактом, остання 54-та сесія міської ради дала зрозуміти вибори на носі і вперше у виборчий марафон вступила чинна влада. Уже розпочала роздавати плюшки городянам бюджетним коштом. Які передвиборчі блага чекають на мешканців міста, розбиралася Олена Литвиненко. 12,5 мільйонів гривень, аби школи Дніпра стали автономними. Передача непосредственно денег школам и педагогическим коллективам и батьківським радам на приобретение различного рода материально-технических ценностей. 10 мільйонів на підтримку для ОСББ. Я проводив зустрічу з председателями ОСББ. Попросили для того, щоб ми закінчили програму для всіх заявившихся ОСББшників по програмі софінансування ще 10 мільйонів гривень. Безкоштовний проїзд для школярів в електротранспорті протягом усього року. Тепер діти круглий год будуть кататися на городському муніципальному електротранспорті безплатно. На 40% збільшений посадовий оклад працівникам соціально-територіальних центрів. Стидно говорити. Порядка зарплата 3900 гривень. Тому сьогодні ми проголосували за 40% надбавку. Це, звісно, не так багато, як би хотілося. Усе це з барського плеча міський очільник надав найбільш соціально незахищеним верствам населення. І за дивним збігом обставин за півроку до виборів. Напередодні наші колеги з ток-шоу «Лінія захисту» зі своїми гостями в студії вже піднімали тему передчасного старту виборчої кампанії. Там звернули увагу на цікаву деталь. Наприклад, петиції зі зверненнями батьків щодо проїзду дітям не у навчальний період, а впродовж усього року дали хід саме у виборчу пору. И до этого Маковцев, глава департамента, выходил и напрямую на комиссии рассказывал, что дети не должны ездить на кружки и на все остальное за деньги, поэтому мы им никогда такого не дадим. А тут хопа и передумал. І це при тому, каже Селін, ще минулого року той самий Ігор Маковцев пояснював батькам, чому не можна дозволити школярам їздити безкоштовно завжди. Дивовижно, але гроші, які не змогли знайти торік і позаторік, коли бюджет міста був на 2 мільярди більше, ніж зараз, знайшли у дуже напруженому бюджеті виборчого року. Виокремили гості етеру і виділені кошти на школи. 12,5 мільйонів красиво лунають заголовків новин. А от в реальності це крапля в морі. Скільки там вийшло на школу і що вони в итоге зможуть на це купити, про це ж ніхто не говорить. Ну от виділи 12 мільйонів. 12 мільйонів на 160 школ. От це буде самоуправління. Інтересно, що вони там на ці гроші зможуть собі там дозакупати. Що менше буде рейтинг чинного очільника Дніпра, то більше усіляких заманливих пропозицій чекатиме на жителів. Підкреслює депутат міськради Олександр Купрієнко. Що ближайші півгода буде рог ізобілля від нашої місцевої влади, все буде безплатно. Надешево, со скидкой, будут куча проектов, прожектов и так далее. Та безкоштовний сир, як відомо, лише в Мишиловці. Цікавимось у мешканців Дніпра. Чи вірять вони передвиборчим обіцянкам та задобренням від мерії? Вірите обіцянкам міської влади? Обіцянка-сіцянка. Все одно буде щось обіцяти, а ми будемо слухати. Це дикость. Пол два рази асфальтовано, а пол ні. За 5 років так, змін багато було, але я думаю, що вони все одно були, хто б не був тим мером. Є така частина, що це популізм. Скільки ж насправді коштуватимуть жителям усі ці нібито безкоштовні бонуси, дізнаємось одразу після виборів. Хоча вже зараз відомо, тільки на висвітлення діяльності міськради у бюджеті закладено 96 мільйонів гривень. Під час реконструкції нового мосту встановили символічне крісло очільника міста. Борис Філатов запросив дніпрян посидіти у ньому. Мовляв, нехай самі відчують, як це. Так, дійсно, сидіти у цьому кріслі важко, жорстко і досить незручно. Однак запитання, що у такому випадку підштовхує людину продовжити свої, так би мовити, тортури ще на 5 років? Олена Литвиненко, Олександр Клімов, тиждень на Д1.